Звісно ж, не всі полюбляють фрукти, але фрукти з карамелі полюбляють усі. Ань, які ти фрукти знаєш? Банан. А ще? Апельсина, груша, мандарин. Так. А які ти любиш? Я фрукти не люблю. Так, але фрукти з карамелі ти точно полюбиш. Отож, розпочнемо. Доброго дня, Анеліна, Аня. Я радий вас знову вітати в стінах нашої майстерні. Я вже думаю, сьогодні вам буде набагато простіше, тому що досвід виготовлення цукерок ви вже маєте, так? Ось, сьогодні в нас буде інша, але не менш цікава тематика – це фрукти, так? Дивіться, є в нас кольори такі, є червоний, є зелений, є жовтий. Я хочу запропонувати зробити, наприклад, ось у нас карамель жовтого кольору, там банан, наприклад, так? Ось у нас з цих двох карамельок можна зробити, наприклад, полуничку. А які тут смаки? Смаки в даної карамелі наступні. Ось жовтий колір – це карамель зі смаком банану. Карамель зеленого кольору – зі смаком яблука. А карамель червоного кольору – зі смаком вишні. Так, давайте зробимо банан і полуницю. Ну що ж, тоді розпочнемо. Ангеліна, ти що будеш робити? Банан. Аня, ти в нас будеш робити полуничку. Ну, розпочнемо. Для початку стандартна процедура – ми котимо кульку. Кулька котиться для того, аби рівномірно можна було одягнути цукерку на паличку. Зрозуміли, так? Ну що, готові? Так, тоді розпочинаємо. Зараз буквально кілька обертів зробите, дасть так мені цукерки, я їх підігрію, тому що вони в процесі можуть охолоджуватися. Карамель, як ви знаєте, коли охолоджується, вона стає твердішою. Так, кладіть їх на центр стола. Гріємось. Трішки з іншої сторони. Так, остудили. І можемо продовжувати. Я думаю, кульки в нас получилися, так, молодці. Йдемо далі. Наступний етап – це в нас, так, одягання паличок. Тримайте. Так, молодці. Стандартна процедура, трошки підігріваємо цукерки. І починаючи з цього етапу, ми починаємо надавати форму того фрукта, так, який ви захотіли. В нашому випадку це банан, Анеліна, і Аня робить полуничку. Дивись, береш пальчиками за два кінця і цією рукою стараєшся потягнути до гори цукерку, а цією донизу, тим самим надаючи форму банана. Так? Аня, в нас ситуація трошки інша. Форма в полунички ж не така, як у банана, правда? Трошки інша. Тому нам треба, аби ти
ручкою, надала так максимально круглої форми і зверху придавила. А ну попробуй. Стоп. Так, молодець. Дивись, Аню, тобі потрібно ще взяти карамель зеленого кольору. Пам'ятаєш, який в неї смак? Смак яблучка. Дивись, нам потрібно зробити зверху імітацію листочка на нашій полуничці. Для цього тобі треба розкотити кульку вже зеленого кольору. Давай, розпочнемо. Беремо наш банан. Бачиш, такі нерівності всюди. Нам треба зробити його більш акуратним. Це робиться за допомогою цього інструмента. Ось так беремо. Тримаємо однією ручкою цукерку, в другу беремо інструмент. І починаємо з цієї сторони отак акуратно придавлювати, отак, щоб вийшла рівна лінія. Пробуй. Аня, як наша кулька? Хорошо, молодець. Тепер ручкою роздави її. Стоп. Так. Тепер акуратно дави на руку зверху. Так, давай. Ось так, молодець, молодець. Стоп. Хорошо. Тепер дивися, на цій зеленій кульці я тобі поставлю кілька міток. Тут буде одна мітка, тут друга, третя, четверта. Що ти повинна зробити? Ти береш в ручку цей інструмент, кладеш його ось так, гострою стороною на мітку, і зверху починаєш сильно давити. Так, одна мітка, друга, третя, і так по всіх. Пробуй. Акуратно ставиш, ось так. І починай давити. Сильно-сильно, так. Точно так само на цю міточку, от, і на інші. Акуратно ось так загладь поверхню банана. Кладемо і отак. Да? Все. Так, а ну давай глянемо. Так, молодець. Гарно справилася. Так, банан ми, бач, підрівняли. Залишається що? Зігнути його, тобто надати форми банана. Да? Ми його трошки згинаємо, так якби посмішка була. Давай, згинай. Так, молодець. Схоже на банан? Тепер ось тут трошки. Так, видавлюємо. Дави зверху на ручку, легенько тільки. Аня, тобі зараз треба гарно надавити мені на руку зверху, для того, аби загладити поверхню цукерки. Давай. Тепер трошки надави ось сюди. Так, стоп. Тепер нам залишилось ось цю карамельку зеленого кольору, яка виконує роль листочка, да? Причепити зверху. Так, тримай. Для того, аби карамель до карамелі прилипла, треба між ними підігріти. Тому обов'язково ми використовуємо для цього пальничок наш. Готово? Дивись. Я ось тут підігрію, і ти ручкою отак покладеш от сюди, приліпиш, так? Готово? Давай, можеш ліпити. Тепер дивися, беремо цей інструмент. Називається пінцет, так? І ось тут я тобі точечки поставлю. Раз, два, три, чотири. І на ці точечки ти маєш ось так скласти пінцет, да? І вдавити. Раз, два, три. І так по всіх. А ну попробуй. Складаємо пінцет і починаємо давити. Ось так склали, да? І давимо.
складно було робити? Чи не дуже? Не дуже. Не дуже. І так, получилися в нас наші цукерочки. Залишилося що з ними зробити, пам'ятаєте? Да? Охолодити. О. Для цього ми покладемо їх на наш столик, де вони вистигнуть, і потім ми їх запакуємо. Так, дівчатка, настав той довгоочікуваний момент, коли наші цукерки вистигли і більше не втрачають свої форми. Тобто можна їх запаковувати. Аня, тримай полуничку, Ангеліна, тримай банан. Ось перед вами пакетики, поміщайте їх туди. Ми закінчили. Тримайте ваші цукерочки. Все, я вітаю вас. Дякую вам за майстер-клас. Гарного вам настрою. До зустрічі. Бувайте.